Більше як 50 мільйонів гривень. Стільки наразі боргує теплопостачальник ТОВ «Шепетівка Енергоінвест» «Нафтогазу». Згідно з українським законодавством, після закінчення дії концесійного договору, у разі якщо підприємство збанкрутує, його борги ляжуть на плечі територіальної громади. Окрім того, у міській раді кажуть, концесіонер не виконав зобов'язання щодо реконструкції центральної котельні на вулиці Короленка, а також вже на момент 2014 року накопичив борги за користування комунальним майном. Ми недополучили в результаті інфляційних і індексаційних цих процесів станом на сьогоднішнє число близько 500 тисяч гривень до міського бюджету. Тобто була втрачена вигода, ми могли б за ці гроші, звичайно, щось інше зробити. Розірвання концесійного договору з Енергоінвестом відбулося ще навесні 2015 року. Спочатку законність такого рішення депутатів міськради визнав Господарський суд Хмельницької області, а згодом – Апеляційний господарський суд Рівненської. Відтак, концесіонер мав би повернути майно у комунальну власність громади міста, проте досі так і не повернув. Натомість під час останньої сесії Шепетівської міськради конфлікт між владою та Енергоінвестом загострився. Товариство блокувало будівлю ради комунальною технікою, а згодом представники Енергоінвесту не пустили спеціальну комісію на територію підприємства, бо вважають претензії шепетівських посадовців незаконними. Наші юристи будуть подавати позови на вищі судові інстанції, і ми будемо надалі відстоювати правду, відстоювати інтереси нашого колективу. Столкнулись інтереси місцевої влади і частного бізнесу. Затронуті інтереси, в першу чергу, простих жителів, які отримують услугу теплоснабження. Всі затрати лягуть на потребителя, и в принципе, наверное, это, думаю, приведет к тому, что данные затраты будут покрывать из бюджета. Тож протистояння триває, поки ж квартири шепетівчан опалюються. Втім, на думку місцевих посадовців, не завжди якісно. Коли йде плюсова або близько до плюсової температура, вони включають там якісь резервні насоси малої потужності. І вхідна тоді температура до самого будинку становить там в межах 60-40 градусів, хоча це дуже низька температура. І тоді, звичайно, в будинках холодно. У майбутньому повноваження щодо теплопостачання у Шепетівці збираються передати міському комунальному підприємству водопровідно-каналізаційного господарства. А от коли саме це відбудеться, допоки не знає ніхто. Судова тяганина триває. Світлана Русіна, Володимир Паламар з Шепетівки для інформаційного випуску.